Я не знав, що відбулося. Я прокинувся, встрибав, як шалений, кричав: «Дашка, я народився вдвічі». І побіг на роботу. Той же день зранку побіг на роботу. Тільки на третій день я зрозумів, що щось таке відбулося. І після того життя помінялося повністю. Анатолій пережив клінічну смерть, і з нею все й почалось. Каже, саме тоді вирішив забрати дружину до Індії, аби більше не спішити жити і переосмислити цінності. Дарина уже була вагітною, тож первісток народився там. Зараз їхня реальність виглядає ось так. Невеличка хатинка неподалік свіржа і сарай та ліс навколо. Троє дітей. Молодша народилась уже тут, просто на подвір'ї. Щодня у родини мільйон справ. До роботи беруться не лише дорослі. Наприклад, найстарший Марко відповідає за кіс. Кози пасуться самі, тож поки не потрібно заганяти до стайні, Марко разом із молодшим братом щодуху біжать допомогти мамі збирати дрова. Зазвичай саме Дарина береться за цю роботу. Каже, дуже любить прогулянки лісом, а нести хмиз зовсім не важко. Аби взяти більше, жінка обв'язує його шнурком і кладе на спину. Ми, як то тут називають, робимо зачистку лісу. От цим палимо вогонь, як їсти готуємо. Жінка каже, їдять пиріжки або чапаті – індійські коржі, на які намащують овочеву начинку. Тим часом Марко показує головне. Але те, що я зараз називаю своєю школою – це стодола. У правій стороні сараю відбуваються справжні поєдинки. Марко навчає менших своєму бойовому мистецтву. Називає його стилем тайлунга. Каже, віднедавна вирішив стати майстром кунг-фу. Я хотів стати і королем, і дворником, і изобретателем, і всяким таким. Ну, я тільки небагато. А потім подумав, навіщо мені стільки хлопот? Тому що один день король там всякий сильно затою, другий день дворника, це не так уж і легко просто. Іван демонструє, чого його навчив старший брат. Втім, хлопчик уже чітко визначився, ким хоче бути. Поваром. Тільки поваром. І все. Тим часом Анатолій запрошує до хати. Одразу веде на кухню і ділиться сокровенним, хоче випікати хліб для мешканців найближчих сіл. Тим більше, що їхньої домашньої печі для цього цілком достатньо. У нас перший принцип такий, ми забезпечуємо самих себе і все, що залишається, ми ділимося. На будь-яких умовах, то вже нас не цікавить, то гроші, то що нас цікавить в останню чергу. Нестандартним є не лише ставлення до грошей, але й до всіх матеріальних речей. Наприклад, тут ніхто не сварить дітей за малюнки на стінах. Батьки дозволяють малим практично усе. А навчають їх лише тоді, коли цього захочуть самі діти. Родина мріє про навколосвітню подорож і не виключає переїзд. Надовго так, щоб тільки тут жити все життя, я не впевнена. Дуже. Та наразі своє щастя вони знайшли тут, на Львівщині. Марія Панчишин, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.